Який принцип утеплення стіни з брусу зовнішній? Дякую за це питання, пане Ігорю. У дерева є та проблема, що воно зсихається, має мікротріщини і тому дерев'яні будинки продуваються вітром. Найбільший ємар, був їй залишається це заканопачувати тріщини, тому що інакше ви будете втрачати дуже багато тепла. Якщо ми з вами на дерев'яний будинок. Будемо набивати, наприклад, будівельний картон, можна просочений ляним маслом як варіант, а потім робити утеплення і вентильований фасад, наприклад, утеплення мінеральною ватою, і вітробар'єр, він, він, він зазор, панелі і сайдінг. То в такому випадку ви захищаєте дерево від продування вітру. Це найголовніше. Друге, коли у вас вентильований фасад, він дуже гарно виводить вологу. І тому дерево буде працювати в гарних волосному режимі, воно не буде перезволожене, тобто воно не буде гнити, воно буде захищено. Тому головний принцип утеплення дерев'яного будинку це парапраникність. Є виключення. Є. Наприклад, якщо ми все ж таки з вами захочемо використати там пінопласт, да? Якщо дерево брус сруб, навряд чи щось гарне з цього вийде, тому що ці технології вони дають усадку. Якщо у вас дерев'яний будинок по каркасній технології і він усадку не дає, тоді так, ми можемо його утеплити пінопластом. Я не люблю це об'єднання. І я казав багато разів, якщо ми з вами навіть візьмемо пінопласт Г1 разом з деревом, це гримуча суміш. Тому що якщо дерево горить, цей пінопласт теж горить, теж на ура. Тому мені це не подобається. Але теоретично, дерево можна утеплити пінопластом, якщо товщина пінопласта буде велика. І дерево вийде із зони конденсації вологі. У мене є один із вебінарів, де я показував розрахунки саме того, такого підходу, і казав, що якщо дерево, якщо зона конденсації потрапляє в пінопласт, то дерево знаходиться в сухій зоні. І тоді так можна утеплити і буде стояти і нічого з ним не станеться. Але питання пожежі воно залишається активним.